Как вы сейчас оцениваете эффективность как внешних, так и внутренних санкций по отношению к Российской Федерации? Ви знаєте, санкційний режим як міжнародний інструмент це дуже делікатна справа, і результати запровадження санкцій, на жаль, вони проявляються тільки з певним часом. Але ми вже можемо сьогодні відповідально говорити, що ті санкції, які були накладені Європейським Союзом, державами Групи Семи і Україною на Російську Федерацію, вони мають вплив, і Російська Федерація від цього страждає її економіка, і оточення кремлівського керівництва також страждає. Нам би, звичайно, хотілося, щоб ці санкції посилювалися, тому що, на жаль, вони не змогли виконати свою основну функцію, зробити так, щоб Російська Федерація припинила свою агресію проти України, щоб вона припинила утиски громадян України на окупованих територіях Криму та Донбасу, і щоб вона забралася геть з України. Але ці санкції на сьогодні діють, вони триватимуть. Ми сподіваємося і працюємо над тим, щоб вони були посилені. Наша задача є збільшити ту ціну, яку платить Росія за свої ганебні дії і за свою збройну агресію проти України. А какие бы санкции, по-вашему, так эффективно бы ударили еще больше по экономике Российской Федерации, вынудили бы ее в конечном итоге покинуть Украину? Ви знаєте, немає якогось окремого виду цих санкцій. Я думаю, що вони всі працюють в комплексі. Бо вплив на найближче кремлівське оточення – це дуже важливо, тому що тоді режим втрачає підтримку цього оточення і цього олігархату і вищих політичних кіл. Абсолютно очевидно, що санкції, які запроваджуються проти ганебних порушників прав людини, які переслідують сьогодні кримських татар в окупованому Криму, які організовували ці ганебні процеси судові над політичними в'язнями. Вони теж, ці люди, розуміють, що вони не в'їзні в інші країни світу і змушені сидіти у себе в Російській Федерації і насолоджуватися прекрасними морями в Лабитнагах або в Саратові, а не Середземним морем в Європі. З іншого боку, дуже важливими санкції є санкції технологічні, які не дозволяють Російській Федерації в повній мірі використовувати свої нафтогазові елементи гібридного впливу на Європу. І, звичайно, санкції в банківській сфері – це те, що уже діє і що може бути посиленим і відчутно відіб'ється на економіці Росії, яка страждатиме від цього ще сильніше.